Розпочали друге пленарне засідання 27-ї сесії міської ради внесенням у сесійну залу Вифлеємського вогню. Так, скаути Тернополя віддячили міській раді за плідну співпрацю впродовж року. Вифлеємський вогонь миру. Хочу відзначити, що наш 2012 рік був такий плідний в співпраці і показав, що може бути конструктивна робота між органами громадського самоврядування і місцевою владою. Тому надіємося, що 2013 буде не менш плідним. На друге засідання міської ради винесли 4 питання. Серед них – зміни до бюджету на 2012 рік. За проект рішення проголосувало 47 депутатів. Рішенням міської ради збільшили видатки міського бюджету для управління соціального захисту на виплату одноразової допомоги при народженні дитини у розмірі 1 мільйон 150 тисяч гривень. Рішенням передбачено також надання пільг ветеранам – 782 тисячі гривень. На сесії міської ради вирішили і долю зарплати медиків та освітян. Тепер вони отримують її у повному обсязі. З даної суми з 3,5 мільйонів спрямовано на освіту 1 866,8 мільйонів і на заклади медичного забезпечення 1 633 тисячі. Також слід відзначити, з метою завершення року оплати заробітної плати та енергоносіїв за рахунок економії по різних статтях додатково спрямовано 1 594,3 тисячі, з яких додатково спрямовано на оплату заробітної плати 231,3 тисячі та енергоносіїв в сумі 848 тисяч. Розглянувши ряд інших питань, депутати завершили пленарне засідання 27-ї сесії Тернопільської міськради. Наступне засідання сесії, позачергове, проведуть ще до кінця цього року, 27 грудня. Депутати планують розглянути бюджет та соціально-економічний розвиток Тернополя на 2013 рік.